На початку засідання директор департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації Віктор Лисак поінформував депутатів про епідеміологічну ситуацію як в Україні, так і на Полтавщині. Нині в області на ГРВІ хворіє 1% населення. Кілька днів тому Полтавщина перетнула епідпоріг. Більшість хворих – дорослі. В медичних закладах не вистачає антибактеріологічних препаратів. Саме тому на черговому засіданні обласної сесії на ці цілі планують додатково просити 500 000 гривень. Загалом ситуація в області контрольована, запевняють медики. Розглянули члени профільної комісії і перелік об'єктів галузі охорони здоров'я, на які цього року заплановані капітальні видатки. Загалом планують виділити 31 мільйон гривень. 16 з них хочуть витратити на оновлення медичного обладнання. Решту – капітальний ремонт приміщень. Об'єкти, самі головні, це по обладнанню, знаєте, що ми організовуємо надання медичної допомоги новонароджений вагою 500 грам 22 тижні вагітності. Це обласна дитяча лікарня, це знову пріоритети інтервенційної кардіології, обласна клінічна лікарня, тобто визначені головні інститути, які сьогодні вкрай важливі для того, щоб нам запроваджити, рухати високі технології далі.